Батарея 613 обстрілів артилерійських та мінометних, це Куп'янський та Лиманський напрямок, та 449 обстрілів саме на Бахмутському напрямку. Щодо ворожих атак, то на Куп'янському напрямку наші захисники відбили три ворожі атаки, можливо, погіршення погодних умов, а можливо, якісь інші тактичні задуми ворога, будемо сказати, в лапках зменшили кількість ворожих атак, але тим не менше ворог намагався наступати поблизу населеного пункту Синківка для того, щоб розвинути успіх та продовжити свій наступ в напрямку міста Куп'янськ. Цього йому не вдалося досягти. 14 авіаційних ударів на цьому напрямку здійснював ворог, використовував весь арсенал ворожої авіації, скидав керовані авіаційні бомби в районі Серебрянського лісництва. Також було задіяно 30 дронів камікадзе по українських захисниках. Нашим оборонцям вдалося зменшити популяцію рашистів в Україні в кількості 171 рашиста, які вже не будуть нам докучати, та знищити 44 одиниці військової техніки, серед яких один танк, два БМП-2 та два МТЛБ. Загалом за грудень місяць українські захисники знищили та поранили понад 14 тисяч російських окупантів та знищили 1236 одиниць військової техніки рашистів, серед яких було знищено або ушкоджено понад 160 танків, 260 бойових броньованих машин та понад 210 гармат та мінометів різних калібрів.